Слава Україні! Що ж, подякував команді «Катран» за чудовий матч на останніх хвилинах, як майже в останніх матчах було попереднього туру у своїх традиціях. Команда «Катран» завершує, вириває перемогу. Вітаю з здалим розпочатком турніру. Ваші емоції взагалі і враження після гри? Можете як тренера якісь вказівки, що там виконала команда? Перше, всіх вітаю з тим, що ми розпочали новий сезон, новий рік. У нас все в Києві добре, дякуючи тим, хто нас прикриває там передків. Щодо гри, те, що виграли, ми вже намагалися в кінці робити якісь перестановки, перейшли в три захисники, зробили ще заміни для того, щоб все-таки вирвати гру. Все-таки треба було раніше завершувати, бо було у нас достатньо моментів для того, щоб, не пропускаючи той гол на початку другого тайму, ми все одно, мені здається, мали б вигравати більш спокійно, там, з рахунком 2 чи 3-0, і не було б ніяких таких емоцій. Але Фенікс молодці, вони завжди привозять багато людей, і вони намагаються побудувати пристойну команду. У них сьогодні декілька нових облич, я побачив, і молодці, вони розвиваються. Щодо нас, установку ніяку ми не виконали, ми тут самі винні, тому що трохи запізнилися на гру, ранній початок такий, і не встигли нормально розім'ятися, налаштуватися, мабуть, тому входили в гру вже по ходу матчу. А так, як придумали в «Динамо Київ» для виправдання цього всього, весняний футбол, що ви хочете? Весняний футбол, тому от так от ми не дуже яскраво виглядали. Хоча моментів багато створили біля воріт суперника. Та й їх воротар, мені здається, що якщо там є в когось телефон цього хлопця із Челсі, можна, я думаю, продавати. Він зараз купує за нормальні гроші. Якщо звертайтесь до нього. Що ж, ще раз подякую команді «Катран». Так. Вітаю з перемогою. Бажаємо успіхів в наступних матчах. Дякую.